і «П'ятий канал» представляють. Марафон «Стоп-реванш». Слава Україні! Дві години країна голосує, а вже кількадесят порушень зафіксували громадянські мережі «Опора». На своєму сайті вони звітують про те, що відбувається на дільницях. Одне із найгрубших порушень – це те, що члени комісії видавали бюлетені без паспорта. Це категорично заборонено. В Україні триває голосування, та не тільки в Україні, але і за кордоном. У Варшаві вже утворюються черги біля дільниць, не дивлячись на ранню годину. Чимало українців хочуть проголосувати за кордоном. Спільний марафон прямого телеканалу «П'ятого» триває. Мої колеги з прямого зараз з нами на зв'язку. Колеги, про що далі у вас ітиметься? Що цікавого розповідатимете? Отож, продовжуємо наш ефір. І голосують лідери партії, лідер політичних сил. Юлія Тимошенко вже є на виборчій дільниці. І вона зараз спілкується вже із пресою. Показуємо це наживо. Голосування Тимошенко. За якихось окремих кандидатів депутата. Насправді, це, як і завжди, бюлетень за життя. За життя України. За життя наших дітей, наших онуків. За наше життя. Ви всі добре знаєте історію України, знаєте історію кожних виборів. Ви також знаєте, скільки разів нація, на жаль, помилялася, обираючи або лідерів кланової системи, або їх махрових маріонеток. Настільки багато разів помилялися, що зараз часу на помилки вже не залишилося. І тому я хотіла би, щоб зараз всі ми голосували з відчуттям, що зараз України немає зайвих років, немає зайвого часу на будь-які експерименти. Нам реально треба негайно після парламентських виборів починати діяти. Згадала зараз дуже гарні слова. Не треба слів, хай будуть тільки дії. Це не мої слова. Це слова великої української поетеси Олени Тілігін. Так склалося, що у неї сьогодні, 21 липня, день народження. І ще тоді, багато років назад, вона говорила про те, що Україна не має зайвого часу. І тому зараз я хочу закликати всіх, хто мене зараз чує. Сьогодні у кожному руках. Андрій! Общий план. Тихо, не рік. Піднятися, прийти на дільницю і зробити не емоційний вибір, а зробити вибір всім серцем, всім розумом. Для того, щоб нарешті у нас, у Україні, у нас у всіх, виник шанс. Я в цей шанс свято вірю. Я хочу в це вірити, так само, як і всі ви. І думаю, що на цей раз Україна зможе стати на ноги, відродитися і кожному українцю дати шанс на життя. І дякую, що ви всі прийшли сьогодні для того, щоб ми мали можливість всі разом бути на цьому святі. Свято демократії і свято справжніх змін. Які є запитання, готова відповідати? А якщо ви будете предложення прем'єр-міністра? Отож, Юлія Тимошенко проголосувала на виборчій дільниці. Ми самісінького ранку спостерігаємо, як лідери політичних сил віддають свої голоси. Звісно, що кожної з них будете чути в нашому ефірі наживо. Ми ж продовжуємо. У мене в гостях журналістка Лариса Волошина. Доброго дня вам, пані Ларисо. Ми будемо розуміти вже так, остаточно приблизно, назвемо так, як виглядатиме парламент після 20-ї, коли будуть екзит-поли. Вони доволі точні у нас, як доводить практика. Тепер, без назв партії і без якоїсь агітації чи контрагітації, яким, на вашу думку, буде цей парламент? Таке узагальне питання. Він буде строкатим. І українців очікують несподіванки, тому що я впевнена, що ми не дізнаємося у 20-ті. Ми побачимо екзит-поли тільки по партіях. Те, що буде відбуватися по мажоритарці, невідомо.
Бо цього не може сказати ніхто. Ба більше, навіть ті люди, які йдуть по мажоритарці, висуванцями тих чи інших партій, можуть потім скласти, увійти у інші фракції. Це теж дуже цікавий буде момент. Чому українців очікують несподіванки, на мій погляд? По-перше, несподіванки можуть очікувати під час формування коаліції. Тому що є певні моменти, які... Може так статися, що коаліція буде, тобто це перше питання, чи це буде монобільшість, чи це буде коаліція двох партій, чи, скоріш за все, більше партій. Друга несподіванка, яка може очікувати українців, це я вже сказала, мажоритарники, і може буде дуже велике здивування, коли голосував за одну людину, а потім виявилося, що це геть інша людина і геть інша ідеологія. І третя несподіванка, яка може очікувати українців, це той момент, що вони для себе зрозуміють, що вибір зараз стоїть не між проукраїнськими і реваншистськими силами, як це проговорюється під час передвиборчої кампанії, це вже стало пропагандистським гаслом, таким штампом. А насправді оця строкатість, вона більша. Це відверті сили реваншу. Тобто те, що уособлює Януковича і феодальну кліку, яка хотіла би, щоб Україна залишилася в такій умовній незалежності, такий а-ля Білорусь, розумієте, яка дружить з Росією, щось там бере у Росії, але що-що, то батя тут всім рулить. От так от. Це оце реванш. Друга частина – це відверто сили політичного російського наступу. Це щось нове. Вони ніколи не були представлені як окрема сила. Це ті, хто відстоює союз з Росією, демонтаж української державності. Українці не усвідомлюють, що вони можуть думати, що вони голосують за реванш, а насправді вони голосують за нищення. Такий факт теж може бути. Третє – це ті сили, які зараз виглядають як нібито сучасні, модерні, щось таке от, ну, європейське. А насправді може виявитися, і скоріш за все так і буде, що це сили таких поміркованих українців, умірених українців і поміркованих росіян, умірених росіян. Тобто це люди, одні хочуть, вони будуть не проти. Вони в принципі не проти якогось там виїдання з Росією, якогось компромісу, якогось діалогу, але ну, є певні межі. Одні хочуть, щоб це була УРСР 20-х років, таких, як під час хвильового, коли йшла змова фактично, Хвильовий її дуже прекрасно описував, змова українських таких націонал-патріотичних людей з радянською більшістю, Шивицькою Росією, бо вони хотіли тут українізації, і вони були погоджувалися, що ну і нехай буде от робітничий клас, російський, український, таке єднання. І є люди, які, вони за мову, вони за віру, так, але вони не проти от такого якогось такого більшого наближення з агресором і примирення з агресором на незрозумілих умовах. А другі – це такі помірковані росіяни, які теж вони кажуть, що вони не проти руху на Захід, вони не проти там європейських цінностей, але можна без мови, можна без віри, ми вище за це. І от ці 4 чи 5 груп, вони чітко проявляться під час праці нової Верховної Ради. Ми їх побачимо. І ми побачимо дивні змови, дивні консенсуси між ними. Коли ми будемо шоковані, що люди, яких ми вважали, наприклад, патріотами, виявляються, не проти голосувати за прямі перемовини з Донбасом. Тому що, а чому ні, це ж за мир. Люди, яких ми вважали, наприклад, реваншистами, ну, тобто тих, хто, вони іначе проросійські, вони можуть доєднатися до якраз патріотичних українських сил, тому що вони не будуть зацікавлені в демонтажі української державності, вони не проти дружби з якоюсь з Росією або припинення війни, але вони все ж таки відчувають себе господарями і не хочуть, щоб тут прийшов Путін, як це стало в Криму і на Донбасі, і просто ліквідував всі їх бізнеси і всі, все, що відбувається. Тобто оце і будуть несподіванки, оці потім альянси, які ми будемо спостерігати всі 5 років. Але дивіться, я виправляйте, якщо помиляюся. Мені здається, що це вперше в Україні стається таке, що одна партія, не називаємо, яка може взяти не те, що монополію на владу, але такий високий відсоток. Чи може її чекати фрагментація потім у парламенті? Тому що, якщо подивитися на ідеологію певних партій, то вони, ну, якось себе вбирають все, що тільки можна. Отак от, різні думки, різні погляди і таке інше. Так, безумовно, вона і станеться.
частина представників цієї партії доєднається до якраз російського центру впливу. Безумовно, тому що насправді центри впливу цивілізаційні, які існують. Тобто, попри ці всі партії, ці групи, які я назвала, є це війна цивілізації, війна за існування або руського миру, або українства. Тобто, по-іншому не може бути. Ці дві історичні концепції не можуть існувати одночасно. І тому так і буде ставатися, буде формуватися поступово українська частина. І російська частина, саме по цьому цивілізаційному розколу. Тому немає партії. От люди зараз голосують за партії, вони мають розуміти, що ніяких партій нема, ніяких лідерів нема. Тому що під час прийняття фундаментальних рішень ці рішення доведеться приймати. Путін нікуди не подівся, російська армія нікуди не поділася, вона посилюється. Ми бачимо роздачу паспортів, ми бачимо, що Європа поступово вже схиляється до путінізації. Ми бачимо, як приходять праві рухи в Європі, ми бачимо, що міняється риторика Сполучених Штатів. Світ буде змінюватися, Україна буде змінюватися, і Рада буде змушена приймати рішення. І під час прийняття цих цивілізаційних рішень вони будуть визначатися. Тому зараз це не монобільшість. Це ілюзія, яка є політичною технологією про те, що, мовляв, давайте оберемо ще й Верховну Раду, і тоді от всі ці обіцянки, яких ніхто нікому не обіцяв, і тому немає ніяких пробачень. І от все це буде здійснено, і цей рай на землі наступить просто завтра. Пані Ларисо, зараз послухаємо, маємо зв'язок з Національною поліцією. Ярослав Тракало, речник Національної поліції, з нами на зв'язку. Пане Ярославе, доброго дня. Доброго дня, вітаю вас. Хотіли б від вас останні новини почути. Чи вже зафіксували якісь порушення, чи є вони суттєвими, чи є реакція поліції? Станом на теперішній час можу сказати, що залишаються невідкритими дві дільничних виборчих комісії. Це в Чернігівській області. Як в першому, так і в другому випадку вони не відкрились, оскільки там відбувається передача виборчої документації. Значить, спочатку виборчої доби, тобто з півночі 21 липня до поліції надійшло 218 заяв та повідомлень, пов'язаних з виборчим процесом та з порушеннями. Ці порушення не є суттєвими, в принципі, здебільшого такі факти пов'язані з незаконною агітацією, з перешкоджанням здійснення виборчого права. Два факти маємо підкупу виборців та пошкодження майна. Усі ці випадки документуються поліцією, реєструються, в подальшому буде надана правова кваліфікація по кожному з них. Один із перших випадків порушень трапився, наскільки ми розуміємо, на Донеччині, Бахмут, місто. Там взяли члени комісії, вже попідписували протоколи. Чи розслідується цей випадок, і наскільки його можна трактувати як серйозний? Звичайно, цей випадок розслідується, оскільки поліція розпочала кримінальне провадження за частиною 4 статті 158 Кримінального кодексу України, а саме фальсифікація виборчих документів або підсумків голосування. Повідомлення про цей факт надійшло вчора до Бахмутського відділу поліції. Власне, йшлося про те, що протоколи, де мали бути зазначені підсумки голосування, вже підписані членами ДВК. По прибуттю на місце слідчо-оперативної групи, за тільки дуже короткий час до її прибуття, члени ДВК, намагаючись приховати це правопорушення, залили ці протоколи зі своїми підписами чорнилом. Це все було зафіксовано співробітниками поліції, відкрите кримінальне провадження. Наразі в рамках досудового розслідування проводиться збір необхідної інформації, опитуються свідки події. Також невдовзі буде призначено низку експертиз, серед яких, зокрема, і графологічна. Дякую. Ярослав Тракало з нами був на зв'язку, речник Національної поліції. Бачимо, що ранок такий насичений вже. 2,5 години країна голосує, вже добрий десяток, більше десятка порушень, причому таке доволі серйозних. Лариса Волошина, журналістка у нас у гостях.
От я коли приїхав, от я зараз живу в такому районі, де коли їдеш громадським транспортом, в ньому зручномовця звучить там зупинка, там проспект Степана Бандери. Mm-hmm. От коли я приїздив в Київ, мені здавалося чимось нереальним. Тобто там десь на Тернопільщині, де я жив, це звична річ. І тепер це реальність. Тобто це те, що сталося, те, що ми маємо. Якщо вживати слово реванш, чи можемо ми дочекатися і дожитись до того, що знову це все піде якось в інший бік, і така річ, наприклад, як ця зупинка, її вже не буде? Дивіться, реванш як повернення колишньої влади. Колишні влади, треба розуміти, що вона використовувала проросійські гасла не тому, що вона в це вірила. От у Януковича умовний режим, не треба плекати ілюзій. Він ніколи, сам Янукович, не хотів бути генерал-губернатором Малоросії. Він хотів бути рівним Путіну. Оце треба розуміти. Розумієте, такий Путін тільки український, щоб ми дружили домами. Оце. Реванш, про який ми говоримо, це феодальна система, пострадянська система, влада олігархії і номенклатуру цього зрощення бандитів і червоних директорів. Те, що ми називаємо олігархією, це такий диктат просто цей фінансовий. Це Техас, який мають грабувати тільки техасці. Оце реванш. І в нас є політичні сили, які цього прагнуть. Повернення до влади, до володіння країною. А є от те, що ви кажете, ті, хто хочуть демонтувати якраз українську символіку, які хочуть повернути українців культурально до руського миру, їх не цікавлять гроші. Розумієте? І гроші в Росії. І вона їм сплатить. Це не питання. Їм не цікаво, щоб тут в Україні працювали якісь заводи. Вони не хочуть на них наживатися. Вони просто найманці. Це армія найманців. Це такі колаборанти, які прийшли, які хочуть зруйнувати Україну. І саме вони починають атакувати українські символи. Для того, щоб не народилася українська нація, для того, щоб українці не бачили різниці між руським миром, розумієте, і ліберальною Європою. Це теж дуже дивно. Ми про це продовжуємо говорити, це дуже важлива тема. Мусимо зараз взяти невеличку паузу, перервемося на рекламу, після того обов'язково продовжимо нашу бесіду в студії, наш марафон спільно з прямим телеканалом триває весь день. Стоп реванш. Спільний марафон п'ятого та прямого телеканалів триває. Продовжуємо свою роботу. Нагадаю, що о 19:55 з того часу двогодинний ефір без перерви на рекламу. В ефір спільний двох телеканалів. Будемо озвучувати реакції штабів, будемо озвучувати екзит-поли, будемо розуміти приблизно, як виглядатиме Верховна Рада, але нагадаю, що в нас змішана система, тому ми як за списками голосуємо, так і за мажоритарників, тому повна картина не буде зрозумілою. Нагадаю, що два бюлетні сьогодні будемо отримувати на виборчих дільницях, і вже самісінького ранку бачили ми, що ажіотаж певний є. Зокрема, за кордоном, в Польщі, бачили, вже черги з'являються з охочих, що традиційно для цієї країни, бо багато українців. Журналістка Лариса Волошина у нас у гостях. Перед паузою ми говорили про реванш, який треба розділяти. Там, про реванш – російський політичний наступ. Якщо говорити, я так намагаюся не згадувати політичні сили, якщо заборонено зараз, якщо говорити, в принципі, про ті заяви, які лунали з боку різних політичних сил, а ми до кінця розуміємо, що та чи інша партія себе представляє перед тим, як голосувати за них? Частково так, але по більшості ми не розуміємо, що себе представляють кандидати і партії, які не робили одностайних заяв. Ось чому сенс. Тому що під час цих виборів була застосована така технологія, знаєте, інформаційного такого мороку. Коли вкидалася якась скандальна теза, на цю тезу йшли одразу ж заперечення, причому тези були дійсно скандальні, вони були такі проросійські, по суті, або реваншистські, тобто або скасувати якісь реформи, або повернутися до руського миру, і це було зрозуміло, в той чи інший спосіб, застосовуючи референдуми. Ми це чули. Потім одразу ж йшло спростування, що ні-ні-ні, ви не так зрозуміли. Одразу ж кидалася нова тема. Це все відбувалося для того, щоб виборці не мали можливості
задати питання, що буде. Мені це, от ви згадали, що коли ви приїхали до Києва, ви побачили Степана Бандери, і для вас, як мешканця Тернополя, це було зрозуміло. І ви були здивовані, що для киян це щось нове. Я свого часу, я ж переїхала в 2014 році, під час, якраз на початку окупації Криму, до Києва, і для мене було дивно інше. Я приїхала, і я думала, що тут багато символів того ж Бандери, тут багато української мови. І я була здивована, що це не так. Я була здивована тим, що мені розказували, слухайте, а що там в Криму, там вже зарплати п'єці. От та технологія цього мороку, яке ми бачили, вона мені нагадала кримську. Тому що, і це дуже цікаво, про це говорять ті спостерігачі, і українські, і російські опозиціонери, які були під час окупації в Криму і спостерігали якраз те, як місцеві мешканці взагалі уявляли, що навколо них відбувається. Більшість людей не цікавилися у Росії. Росія нічого їм не обіцяла. І люди не знали, як буде виглядати медицина, освіта. Вони просто не цікавилися. Вони вірили в краще. Оце те, що ми спостерігали. Люди не знають, як ці партії будуть проводити реформи, але вони вірять в краще. От обов'язково продовжимо нашу розмову далі. Маємо зараз зв'язок з прямим каналом. Поки що, давай, Коль, ти ж в Києві будеш теж голосувати. Ну, звісно. Ні, ну, я думала, можна. В Києві, ні, я думала, можна. Так, давай, Сергій Барбу готовий. Зараз у нас перекличка між містами, я так розумію, між нашими кореспондентами. Так, колеги, зокрема, поліція навела свіжі дані в етері нашого марафону про те, що дві виборчих дільниці дотепер не розпочали свою роботу. Мовиться про Чернігівську область. Там є певні моменти, які не дозволяють розпочати голосування. Теж будемо прискіпливо стежити за цією ситуацією. Зокрема, давайте спільно разом поцікавимося, яка ситуація в регіонах, і побачимо, що там, як голосують і як відбувається. Так, наш виборчий марафон «Стоп реванш» триває, і ми зараз знаходимося у виборчій дільниці 513-011. Це місто Одеса, вулиця Краснова, на території дитячого садочку. Що мусимо сказати по Одеському регіону? У нас усе більш-менш, слава Богу, усі виборчі дільниці відкрились по всій області, розпочали свою роботу та готові приймати виборців. Такої ситуації, які були на президентських виборах, із тим, що не відкривалось там по 5-10 дільниць, тут не спостерігається завдяки, як кажуть спостерігачі, більш-менш хорошій підготовці. Це видно і по малій кількості значних порушень. Так, є тріснуті урни, є недостатньо щільні простирадла на кабінках, але в цілому все по закону, все з буквою чинно законодавства. Слід сказати, що серед порушень, які відбулися буквально у два дні тому, ЦВК попередило 83 кандидати мажоритарники із Одеської області про порушення ведення такої речі, як виборчого фонду. Щодо тієї дільниці, на якій ми знаходимося вже з 9 ранку, то за словами голови ДВК, тут уже проголосувало приблизно 10% від запланованого. Здебільшого це все ж таки літні люди, молоді, можливо, ще не прокинулись і чекають своєї черги для голосування. Це виборча дільниця, до якої прикріплений мер Одеси Геннадій Труханов. Він також прийшов, зробив свій вибір і на коментарі опісля розповів, що він проти відміни мажоритарної системи, тому що менталітет у нас такий, що потрібно розуміти потреби своїх виборців тут і на місці. Якщо говорити по області, із курйозів це два мінування, які відбулися у Окнянському, колишньому Красноокнянському та Балтському районі. Там замінували адмінбудівлі, але поки що невідомо, чи у них розташовані виборчі дільниці, чи ні. Нагадаю, буквально за минулі півроку по Одеській області було заміновано більше тисячі адмінбудівель, але поліція вже розповіла, що проблеми з цим не буде, адже вони виробили схему, за якою лжемінування не стануть перепоною для виборчого процесу. На цьому поки що у мене все. Слава Україні! Та передаю слово своїй колезі Єві.
Дякуємо, дякуємо. Єва Богдан трошки... Максимець, Богдан Максимець з Одеси. Єва трошки пізніше буде, поки що Микола і Лейла. Ну, давай тоді. Дізналися ми, як відбувається. Отож, будемо також очікувати на увімкнення нашої кореспондентки. Вона перебуває на київських дільницях, спостерігає за процесом, як голосує Київ. Бачили ми, що ситуація в Одесі, до прикладу, спокійна. Бачимо, що від регіону до регіону ситуація доволі строката, доволі різна. Поки що в зведеннях, якщо можна так назвати, громадянської мережі «Опора», громадської організації, яка дуже прискіпливо завжди вибори моніторить, в їхній стрічці новин найбільше згадувань Дніпропетровщини, Херсонщини, поки що такі області є серед лідерів за порушеннями. І здебільшого ці порушення носять такий технічний доволі характер, хоча, до прикладу, в Одеській області, нагадаю, видавали вже бюлетні без паспорту, точніше, намагалися видати. Журналістка Лариса Волошина, продовжуємо нашу розмову у студії. Якщо говорити, от ми сфокусувалися здебільшого на списках і на партіях, але не варто забувати, що половина парламенту – це буде мажоритарка. І там відбувається все, як завжди. В Одесі возять якихось травників, які зілля виборцям роздають, кажуть, що все поможе, всіх вилікуємо, всім допоможемо. Там в Харкові роздавали пакунки з ліками, з якимись всякими цими настойками глоду і всім іншим. На Чернівеччині взяла кандидатка, привезла трактори, взялась дорогу сама ремонтувати без плану, без нічого. Це все коли завершиться у нас нарешті? Насправді, от це дуже цікаво, що ви це побачили. Я вам хочу нагадати, що в Радянському Союзі люди ходили на виборчі дільниці і там наливали. Там була горілка, там насправді там був буфет. І для цього люди ходили. Там був буфет і там була ковбаса, якої не було в магазині. Тому це було завжди свято, розумієте, пісні, гучномовці. Оце зараз те саме. Коли ми говоримо, ваш марафон називається «Стоп реванш». Це важливо. Дивіться, реванш – це повернення того, що було. Більшість українців, вони отруєні пропагандою, що те, що є, це погано, і треба повертатися до якихось щасливих часів. У кожної групи ці щасливі часи різні. У когось це Радянський Союз, для когось це 8-й рік, 10-й, 12-й. Тому і кожна партія паразитує на прагненні реваншу, на оце вона розмухує прагнення до реваншу у виборців і паразитує на них. Тому ми чуємо це. Пропозиція створити Олімпіаду. Ну, це така відсилка, розумієте, до Євро-2012. Тобто все це паразитування на реваншистських настроях суспільства. Але насправді, я ще раз повторю, ніякого реваншу не буде. Тому що ці люди, насправді, вони обіцяють реванш виборцям. Але ведуть вони прямо чи опосередковано, свідомо чи з дурощі. Але руський мир – це те, що відбулося в Криму і на Донбасі. Коли люди вважали, одні думали, що вони повертаються до Радянського Союзу, ще щось. В результаті прийшов руський мир. І ніякого Радянського Союзу. І тому ті навіть проросійські сили, які були в цих регіонах, вони дуже розчаровані тим, що вони побачили, але вже немає можливості протестувати. Тому реванш – це така обіцянка, це такий натяк, що проголосуйте і ми повернемо, як буде, і всі будуть щасливі. Ні, так не буде, тому що Україна не може повернутися ані в 8-й, ані в 4-й, ані в 91-й, ані в 2012-й чи 2013-й рік. Такого не буде. Озвучу кілька новин, які з'явилися. Зокрема, було повідомлення самісінького ранку, що контрольний пункт виїзду, в'їзду Майорське, це на лінії фронту, був замінований, принаймні таке повідомлення було про нього, і був перекритий. Вже повідомляє МВС, що все добре, все гаразд, уже пропуск там здійснюється. Бачимо повідомлення якраз про це. Також свіжі новини зведення з дільниць виборчих. Також в Житомирській області фіксують нестачу скриньок та кабінок для голосування. Ну, от як завжди. От, ну, от мені цікаво, от ще таке питання обговорити з вами. Я розумію, що це, можливо, скоріше навіть ну, не журналістське обговорення, а до тих, хто організовує вибори, але все-таки вашу думку хотілося почути. От ми стикаємося, що не вибори, з якимись технічними питаннями, які при правильному плануванні і при підході до виборів можна уникнути. Невже ну, не вистачає кабінок, не вистачає скриньок, немає сейфів? Невже про це не можна було подумати тим членам ТВК чи вищих структур раніше? Чи виникає тут запитання до професійності от, самих цих членів?
Можна було подумати, але я вам хочу сказати, що, повірте, вони думали. Але в інший бік, тому що той майорський, який ви тільки що згадали, там вже дуже цікава ситуація. На цій виборчій дільниці, де окупована територія, українська територія, це всього там голосує, там, ну, менше 2000 людей зареєстровані. А за, тобто, і це цікаво. А з того боку окупована, це Горлівка, 300 тисяч людей. І вийшла дивна ситуація. Всі переселенці, абсолютно всі, можуть голосувати за партію. От я сьогодні пішла, проголосувала за партію. Я не можу проголосувати за мажоритарника, бо в мене немає мажоритарника. Але що стосується Майорська, вийшла дивна ситуація, що 300 тисяч мешканців окупованої Горлівки приїдуть і оберуть мажоритарного кандидата там, де голосує 700 людей, 700. От уявляєте собі, зараз відбувається, хто так зробив? Чому на цьому, на цій самій дільниці не були виключені окуповані території, як мешканці окупованої території, як для можливості голосувати за мажоритарника? Чому для Криму це актуально? Донбас, наприклад, Донецьк, мешканці Донецьку не обирають мажоритарників по Донецькому округу. А що, а мешканці Горлівки зараз оберуть на мажоритарника? Тому там це ці технічні речі, тому всі ці замінування, всі ці негаразди, вони, на мій погляд, саме в цьому випадку Майорська, мають пряме відношення до намагання завести з окупованої території автобус 2 цілком зареєстрованих легальних українських громадян, які просто своїми голосами переб'ють ці нещасні 700 людей, які мешкають на лінії розмежування, щодня терплять обстріли, і саме вони мають обрати мажоритарника собі, який буде їх представляти. Але ні, зараз ми отримаємо представника Горлівки. Тому там всі прекрасно все думають. За всіми технічними моментами дуже часто стоїть тонкий розрахунок. Це завжди зрив на чиюсь користь. Я наведу в цьому контексті цифру. 281 тисяча виборців змінили місце голосування, в тому так. числі я. Це зараз буде, напевно, суб'єктивщина в ефірі, що не можна робити. І це болюче запитання, тому що ці майже 300 тисяч людей не голосують за цих мажоритарників. Ну, а мешканці окупованої Горлівки голосують. От давайте в реальності. Я не готовий дискутувати на це питання, чесно. Тобто вони... А чому? Я просто не розумію. Чому ви, я, мешкаючи в Києві, да? Ну, тобто, це цікаво. Це, я насправді за те, щоб ті, хто змінив місце реєстрації, не голосував за мажоритарки. Я взагалі за те, щоб мажоритарки не було. Але якщо вона вже є, мені дуже дивна ця ситуація. Ті, хто прожили 5 років в Києві, не голосують за мажоритарника київського, або навіть свого мажоритарника по тому округу, де він, ну, зареєстрований удалено. Але чомусь мешканці окупованої Горлівки 5 років. І от під окупацією, під російською пропагандою, ми невідомо, хто ці люди, чому вони виїхали, хто їх випустив, чи виїхали вони. Ну, тобто, оця вся проблема. Чомусь вони мають обрати українського мажоритарника, який буде вирішувати питання для саме для цих ліній розмежування. Ну, по суті, для... ну, як би це грубо не звучало, але не для них, тому що, ну, вони не живуть на цій території. Наостанок, літо, відпустки, моря, явка. Що у нас буде з явкою, як вважаєте? Явка буде, ну, ми по прогнозах вона мала бути 50-60%. Вона насправді це співставно з президентськими виборами. По явці тут питання навіть не в кількості, а пропорційності, тому що, звісно, літа моря це певна категорія громадян. Знаходиться за межами і не може проголосувати. А ті, хто є пенсіонери, ті, хто є соціально незахищені, оця частина електорату, ті, хто постійно бачать всю розраду в своєму житті в телевізорі, вони, безумовно, вони знаходяться на місці, вони можуть прийти. От в цьому момент питання не відсотків явки, а саме відсотків певних груп, які і оберуть в цю Верховну Раду. Дякую вам дуже. І це безпосередньо може вплинути на показники конкретних партій, так. тому що вони орієнтуються на повну аудиторію. Журналістка Лариса Волошина у нас була в гостях. Дякую вам за розмову. Ми не завершуємо. Об 11 новини. Після того марафон. Сьогодні весь день триватиме до пізньої ночі. Називається він «Стоп-реванш». Це спільний проект «П'ятого і прямого».